Вітаємо вас на черговому випуску програми «Форум». У сьогоднішній програмі ми продовжимо показ сегменту «Зроблено в Україні». Покажемо репортаж про підготовку до відзначення століття Української православної церкви в Канаді. Завітаємо на презентацію документального фільму «Recovery Room» та продовжимо показ виступу доктора Олега Воловини з питань вивчення Голодомору. Цього року відзначається століття Української православної церкви в Канаді. 3 червня святкування розпочнуться в Українському центрі Святого Володимира у Оквіл. Залишили Україну та поїхали в Канаду, щоб знайти там кращу долю, щоб сповнити Божу волю. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі браття і сестри! Як нам всім відомо, в цьому році наша Українська Православна Церква святкує свій ювілей – століття заснування перших громад у Канаді. В 1918 році наші люди зібралися на надзвичайний собор у Саскатуні і вирішили створити перші парафії Української Православної Церкви. І ось вже цього року ми будемо святкувати цей урочистий ювілей. Як ви знаєте, головні святкування будуть у Саскатуні від 9 до 12 серпня на Надзвичайному соборі, саме в тому місці, де 100 років тому назад народовці і перші наші православні українці зібралися і організували нашу церкву. У нас тут на Сході святкування відбудуться 2 і 3 червня у Оквіл, у каплиці всіх святих українського народу. Тому я хочу запросити всіх вас на цей ювілей і на це урочисте святкування, яке очолить наш предстоятель Української Православної Церкви в Канаді, митрополит Юрій і духовенство нашої Східної єпархії. Важливим для нас є те, що під час богослужень будуть принесені ікони святими мощами, а це ікона святого великомученика і цілителя Пантелеїмона, який помер на початку 4-му віці і був цілителем. Всі, які зверталися до нього за поміччю, він помагав і зціляв їхні недуги і немочі. Також буде ікона преподобного Макарія Канівського з частичкою його мощей. Він народився на Волині і в 17-му віці, захищаючи православну віру, і від польської влади, і від турків загинув недалеко від Канева, і в кінці 17 віку був причислений Святою Церквою до лику святих. Його мощі будуть в іконі, і кожен з нас зможе поклонитися і прикластися до цієї ікони. Також буде ікона Святої Великомучениці Варвари, Афанасія Берестейського і святого первомученика і архідіякона Стефана з мощами. Свята Варвара, як ви знаєте, постраждала за Христа в перших віках християнства, і її святі мощі перебувають в Києві у Володимирському соборі, де кожного разу багато парафіян, прихожан і паломників приходять і поклоняються її мощам, просячи зцілення і помочі. І от для нас буде нагода прибути 3 червня у каплиці в Оквіл і поклонитися також іконі, де будуть мощі святої великомучениці Варвари. Також мощі будуть святого архідіякона Стефана і Афанасія Берестейського, які в свій час
проповідували і постраждали за Христа, і також помагали людям. Тому всіх вас, дорогі браття і сестри, гості, я запрошую на це святкування століття нашої церкви тут у Східній єпархії на 3 червня. Пам'ятаємо, що наші батьки, діди і прадіди залишили нам найнеоцінніший скарб – це наша свята віра, яку вони принесли далеко з рідної батьківщини ще на кінці 19 століття. Продовжили на початку 20 століття, і ось ми, їхні діти, онуки і правнуки, продовжуємо зберігати цю святу віру, жити в ній вже в 21 віці. Їм не було легко. Вони приїхали без нічого. Сьогодні ми маємо все, і від нас вже не вимагається ані побудов нових церков, ані тої такої великої праці, яку вони вкладали. Від нас сьогодні потрібно тільки прийти і підтримати те, що вони нам залишили. Тому будьмо добрими дітьми і онуками своїх предків, своїх батьків і дідів, і вступаючи вже в друге століття, в нове століття святкування і життя нашої Української Православної Церкви в Канаді, стараємося продовжувати їхню працю і наслідувати те все, що вони нам залишили, щоб воно не пропало, а ми передали своїм дітям, онукам і майбутнім поколінням. Щасти Боже всім вас, і ще раз всіх вас запрошую на урочисте святкування 3 червня у Орлі. Слава Ісусу Христу! Не знайшли тут рідну землю, та пішли вже чужою. Не відчули свою душу, не почули свою мову. Церкву оживити, де тебе буде хвалити. Двадцять травня завершилася 6-та місія канадських лікарів, які перебували в Одесі і допомагали пораненим учасникам бойових дій. Пропонуємо вашій увазі презентацію документального фільму Адріани Лугової «Recovery Room» про роботу попередніх канадських медичних місій в Україні. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Весною громада міста Торонто мала нагоду побачити повнометражний документальний фільм «Recovery Room» після операційна палата режисера Адріани Лугової. Зйомки фільму відбувались під час 2 місій канадських медичних професіоналів, які надавали допомогу українським ветеранам, пораненим на війні на сході України. На вечорі були присутні герої стрічки, лікарі та медсестри-волонтери на чолі з доктором Олегом Антонишином. Відвідувачі також мали нагоду переглянути фотовиставку Адріани Лугової з медичних місій Канадсько-Української фундації. Вечором вела Івана Баран-Піркіс, директор комунікації та зв'язків з громадськістю BCU Financial Group. Thank you so much for joining us as we honor the truly impressive accomplishments of our guest of honor, director Адріана Лугова. And the incredible team that also helped her with the production of this award-winning film. Recovery Room is a feature documentary that tells the story of several humanitarian Canadian medical missions in Ukraine in 2014 and 15, organized by Canada-Ukraine Foundation.
Composed entirely of volunteers, the medical team shares their story as they try to make a difference in the lives of wounded Ukrainian soldiers, victims of the Russian invasion in eastern Ukraine. Від імені BCU Foundation слово мав її голова Роман Медик. Фундація BCU Foundation відіграє провідну роль у розвитку та розбудову української канадської спільноти. Протягом вже 15 літ фундація BCU Foundation розподілила понад 6 мільйон доларів на підтримку численних проєктів та організацій в Канаді та поза її межами. Фундація також відіграє провідну роль у підтримці України в цей болісний і бурхливий період, коли російський агресор вторглився в територію України та веде там війну. Гуманітарна та медична допомога Україні, яка надає наша громада, задаткована у фільмі «Recovery Room». Далі доктор Олег Антонишин поділився своїми враженнями від фільму. The most striking thing for me was the insights that I had after watching the movie into the patients, the soldiers' perspectives. When you participate in a mission like this, you're totally focused on getting the job done. And you spend most of your time ensuring that you can complete all the clinical tasks and the surgery safely and not hurt anybody and do a good job. It was amazing to me to see Adriana focused on interviewing all the soldiers and all the patients that we operated on. And it is truly inspiring to see how motivated, how patriotic, how resilient these young men are. Наставник Адріани Лугової, Сільві Монет з Монтреалю, представила молоду режисерку. The courage, the determination of the soldiers, the compassion of the medical staff, the medical professionals that go out there to help them out. And basically, the stories of lives that are wasted because of the war, but also the stories of compassion and the lives that are fully lived by the people dedicating themselves to help others. It's an honor for me to have been there with Adriana, especially on all those nights when she was crying, and all the times that she could not finish the editing of her film, because each time she would look at the footage, she would be crying. And that basically her family, her father, took over the editing and provide to you the film you will see today with the amazing stories that will be here today. It's my pleasure to be here with and proud to have Adriana as my friend, as my mentee. And I never could have guessed 5 years ago that she would have created this amazing piece of work. Come, Adriana. Thank you so much for everyone's kind words, and honestly, I'm so moved to see so many of the medical team here today. I don't know what to say, but you guys have changed my life tremendously. I thought I was gonna go on one mission, take some photos basically, and move on, and this has become about 2.5 years of my life, and you guys still keep coming and keep supporting, so thank you so much for being here. You know, we were one big team in the operating rooms, and it's great to be a team again here tonight. At first, I'd really like to thank the Budushnysh Credit Union for organizing the evening tonight and sponsoring everything here, and also organizing the display of the photography. And a special thank you to Dr. Oleg Romanishin, who supported the project from an early stage, and Dr. Oda Statyev. So really, the Budushnysh Credit Union Foundation were so great at encouraging us to keep going. And it's really like through your support and many people in the community here today that kept encouraging us to keep going forward with this project that really made it happen. Because there were many times that I didn't think it would be possible to make this film. There are many times that I felt almost like giving up on the project, but I realized this project is much bigger than myself. And it just goes to show with so many people in this room here today how many people care about what is currently happening in Ukraine and want to make a difference. I also really want to thank my family. You know, my father, Yuri Lohovy, who is a producer and editor on the film. As Sylvie said, there were moments where I just
it was very difficult for me to keep rewatching a lot of the footage, and my father kept pushing on with this film. So without the support of my father, and also, you know, my parents, my mother, Zoriana, who's here today, maybe you can give a wave, my mother's here. You know, many of us here were watching what was going on in Ukraine, Maidan, the revolution, and the sudden loss of life on Maidan, and then the ongoing war. I had been volunteering with Helpless Helpless Children, working with orphan children in Ukraine for a number of years, and I felt incredibly helpless because some of these kids, I didn't know whether they're going to be in conflict zones. I didn't know what's going to happen to them. There was children that were texting me from Crimea saying, sorry, Russia nas zabrala, like Russia took us away. Will we ever see each other again? These were little like contacty text messages from these kids. And I felt absolutely helpless and heartbroken, and I didn't know what to do. And it was actually with Sylvie Manette and her mentorship, she helped me find a way to take my sense of helplessness and turn it into action. She kept telling me to question what more can I do in every situation. And she really taught me that by helping others, you can also help yourself. And so when I was in New York City, I was working at a human rights organization, but I still felt like I wanted to do more. I decided to quit my job in New York, knowing that I just really wanted to go to Ukraine and make a difference. And it's really interesting because sometimes when you have like velike bажання, when you have how would I translate that? Like you have a huge desire to do something, the world kind of aligns for you and a path, you know, like gets created right before your feet. And that's exactly what happened. The soldiers came to me with their footage from the front lines asking, do you need extra footage? And I was like, yeah, sure. And then they just came with many hard drives. And it was incredible. I had way too much footage I didn't know what to do with, and I realized that this is already way bigger than myself. And that's when I asked my father to help me. He was in Canada, and I was in Ukraine, and at that moment I got invited on a second medical mission. And so already as I was preparing for the second medical mission, I started speaking with my father on how we can best work together, Canada and Ukraine. So he started editing already in Canada while I was on another medical mission, and we're just trying to figure out what we can do with this footage. This film was very difficult to make on many levels. One, it's very traumatic to be working with a subject, you know, that's related to war. But I will share a bit about myself, which I usually don't do, even to close friends, let alone a room full of, I rather not count how many people. But to be honest, by working on this film, I had to revisit and work on a lot of my own personal traumas, which I didn't realize that I never dealt with. So I realized I had a big problem when I couldn't look at a lot of the footage. Now, I understand that the footage of the Maidan that you see is quite shocking, very difficult, but I would walk away every time I saw that. And by doing this film, I had my own challenges I had to face. Unfortunately, when I was in Sejap, when I was in college, a gunman came into my school and opened fire, and I was there. And while doing this film, just to kind of give context of how difficult it was to make, I had to revisit a lot of my own personal traumas that I never dealt with properly. Зворушена фільмом публіка стоячи аплодувала режисерці Адріанії Луговій, доктору Антонишину та його команді, а також силі волі та патріотизму українських вояків. Форум ТВ поцікавився враженням глядачів після побаченого. Хвалба лікарям, які поїхали і стараються допомогти нашому народу і головно нашим молодим юним воякам. Там були сумівці, пластуни. Наскільки мені відомо, я вичислив там, бодай, 4 сумівських, одного лікаря і 3, здається, медсестер. Подва Дзюбенівська, якщо не помиляюся, подва Качишин, доктор Уляна Кавун і подруга Маріка Банах-Кобилецька. Режисери фільму, вони зробили те, що не зробив до них ніхто. Вони показали ту правду, яку ми ще не чуємо, не бачимо,
і нам ще не так швидко її покажуть. Коли мій брат йшов добровольцем і через 2 місяці віддав життя за Україну, ми не думали, що ця війна буде так довго. І ті добровольці, напевно, які залишилися на тій землі Донецькій, Луганській, вони зробили це ради миру не тільки в Україні, а ради миру на нашій планеті. І я дуже дякую всім, хто лікував наших поранених, хто робив цю місію, хто досі продовжує цю велику благодійну справу. So you're proud of your mom now that you've... Very much so. Yeah. Right. It's amazing to see this, to see her in it, to see all the other people in it, and it's really touching and it's very it really hits home and makes me feel very proud, yeah. Мені справді сподобалось, що все показано цілком спочатку, і якщо багато документальних фільмів є такі, що людині, яка нічого про це не знає, буде незрозуміло, то тут все зрозуміло. В першій мірі задоволені в тим, що знаєте, це для мене є знайомі люди, приятель, доброго приятеля Доня. Дійсно потрясаючий фільм, документальний фільм, який зображує фактично трагічну епоху і сучасні часи на Україні. І безмежно сумно мене спровокувало вже другий раз до сльозів. Але одночасно героїчний фільм показує, яка глибокий патріотизм і відданість наших вояків, і жертвенність, і любов. І декотрим людям тяжко збагнути, що то є попросту не якийсь фанатизм, чи попросту боротьба за гідність людську, за обличчя, за свободу і за тривалий трисотнілітну боротьбу з царщиною та із Путіним, та із большевизмом. І дай Боже, щоб ми перемогли остаточно. Цей фільм сам є прекрасний, дуже гарно зроблений, дуже добре зредагований. Знаєте, показує все те, що треба, від чому то там діється, чому ті бідні люди приходять з такими пораненнями, як вони є. То все дуже зворушуюче, але і рівночасно дещо пригноблююче, як подумати, що тягнеться і тягнеться, і не видно кінця тому, і не знати, знаєте, ті країни, що підписали Україні недоторканність, Америка і Англія відсунулися в бік, знаєте, і взагалі про то не говорять, не пишуть, не нарікають в Об'єднаних націях, крім символічно. Так що цей фільм є дуже важливий, на мою думку. За підрахунками організаторів, прем'єру фільму «Recovery Room» відвідали понад 300 глядачів. Фундація BCU Foundation виступила спонсором цього вечора, на яким було зібрано фонди, щоб покрити кошти, які включають створення україномовної версії документальної стрічки. Продовжуємо показ виступу доктора Олега Воловини, знаменитого демографа з питань вивчення Голодомору. Тут виходить, що професор Зійчук вирішив, що має бути 7 мільйонів. І як ви читаєте його статті, він шукає за документами архівними, які би підтвердили ту цифру. Це не є наукові підки. Наукові підки, так як ми почали не знаємо тільки. Взяли статистику, проаналізували, підрахували, і що вийде, то вийде. Це є нормальний науковий підхід. Головно, він обчислює втрати різниця між населенням одного року і населенням другого року. Та різниця, він рахує, що це є втрати Голодомору. Також твердить, що перепис населення 37 і 39 були сфальсифіковані. Користуючи статистикою населення, яка є в статистичних довідниках, вичислює смертність та міграційні потоки, що ми ніби не врахували, і каже, що ми не врахували нереєстровані смертності. І також твердить, що праця, базована на московських архівах, є підозріла або неправильна, бо статистика радянська вся є сфальсифікована, і тільки праця, яка базується на документах з українських архівах, є правильна.
Як ми подумаємо, це на здоровий глузд. Уявіть собі, кілька тисячів цифр продукує люба держава на день, статистичних цифр. Економії, освіта, охорони здоров'я, статистику продукує даний уряд тисячі щодня. І якщо є правда, що вся статистика Радянського Союзу сфальсифікована, то який би мав бути апарат урядовий, армії людей, які перевіряють кожну цифру і фальсифікують. Це абсурд, це неможливо. В Радянському Союзі фальсифікували статистику, якщо була політична причина на це. Якщо причини політичної не було, ніхто тої статистики не рухав. Наприклад, реєстрація смертостей, народжувань 26, 27, 28, 29 року ніхто не фальсифікував, бо не було потреби. 32, 33 фальсифікації також не було. Був величезний недолік, бо така була навала смертностей, що система реєстрації не могла з тим впоратися. Часом ті, що реєстрували, померли. Або як всі члени родини померли, не було нікому прийти і зареєструвати ту смертність, бо всі померли. Бракували анкети смертностей, що вже вичерпані, не могли надрукувати. Щойно пізніше, починаючи з 2004 року, почався процес фальсифікації. Це так, це знаємо, і ми це беремо під увагу. А зараз познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Громадські оголошення, спонсоровані фірмою Atomic Fuel – Heating and Cooling. Atomic – це найкращий професійний сервіс і обладнання для огрівання і охолодження вашого дому чи підприємства. З ініціативи Ліги українців Канади і Ліги українок Канади створено колектив «Приятелі Збройних сил України» з метою надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям України. Приєднайтесь до колективу. Складіть пожертву на рахунок FUDF Fund номер 68139 в кредитовій спілці «Будучність» або чек до канцелярії Краєвої управи Ліги українців Канади на 9 Plastics Avenue, Торонто. Друг героя – це реабілітаційний проект Ліги українців Канади з метою зцілити невидимі рани, залишені війною українських вояків, ветеранів та цивільного населення, застосовуючи силу зв'язку між людиною і собакою. Допоможіть нам розвиватись. Зробіть пожертву. Шановна українська громада, Конгрес українців Канади і відділ Торонто повідомляє, що ми розпочали будівництво меморіалу Голодомору. Вартість проекту – 1 мільйон 500 тисяч доларів. На сьогоднішній день зібрано 1 мільйон 80 тисяч. Для успішного завершення проекту нам треба ще зібрати 420 тисяч доларів. Ми розраховуємо на підтримку всієї української громади. Закликаємо жертвувати вас, виписуючи чеки на Toronto Ukrainian Foundation з позначкою Голодомор Меморіал. Ми твердо віримо, що з вашою допомогою ми успішно завершимо будівництво 21 жовтня 2018 року. Ліга українок Канади в рамках нашого проєкту «Ангели-хоронителі України» має велику приємність бути спонсором 6-ї медичної місії Канадсько-української фундації в травні цього року до Одеси. Даруємо цей чек на 40 тисяч доларів. Благодійний проєкт «Ангели-хоронителі України» підтримує всесторонню реабілітацію поранених українських вояків. Скласти пожертву можна на рахунок 69026 в кредитовій спілці «Будучність» або надіславши чек на адресу Ліги українок Канади на вулиці Пластикс. Слухайте радіопрограму «Пісня України» – «Song of Ukraine»
з понеділка до п'ятниці, 7:30 година вечора, на хвилі 13:20 AM або у прямому ефірі на сайті cjmr1320.ca. Світовий конгрес українців звертається до громади підтримати травневу акцію конгресу. Пожертви можна зробити через інтернет або чеком поштою за адресами, поданими на екрані. Ліга Україно-Канади відділ Торонто повідомляє, що зустріч із Миколою Вороніним, вчителем, кіборгом, снайпером, поетом, співаком та аспірантом Києво-Могилянської академії перенесена на середу, 30 травня, 6:30 годині вечора у Брюлей Рум Олд Мілл Торонто. Український музей Канади відділ Онтаріо запрошує на відкриття виставки «Віднайдені цінності у спільну скарбницю». Збірки народних строїв, зібраних Дановією Стечишин-Стефур'ю, 31 травня, в 7 вечором в Інституті Святого Володимира, 620 Спадайна Евеню. Союз Україно-Канади відділ імені Софії Русової запрошує на випродаж вживаних речей – Rummage Sale – 1 червня від 8 години ранку до 4 години пополудні та 2 червня від 8 ранку до 12 години пополудні в залі Українського православного собору Святого Димитрія на 3338 Lakeshore Boulevard West. Мистецька виставка Петра Грицюка «На гранях суперечностей» продовжується до 1 червня в галерії «Кумф». Театрально-музична студія імені Леоніда Олійника запрошує на постановку «Український ярмарок Витобіко» 1 червня в 6 годині вечора в пластовому центрі імені Гуцуляків на Кіплінг і Ді Кінсвей. Українська стрілецька громада Канади запрошує на вечір пошани канадських збройних сил 1 червня 6:30 вечором в залі «Тризуб» Українського національного об'єднання на 145 Evans Avenue. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує на доповідь Ольги Бенч на тему «Феномен лимківської культури» 1 червня в 7:30 годині вечора в Humber Room Old Mill Toronto. Український фестиваль в Келгарі проходитиме 2 і 3 червня в Acadia Recreation Complex, 240-90 Avenue, South East Calgary. У зв'язку із відзначенням століття Української православної церкви в Канаді відбудеться молодіжний родинний відпуст «Сумк» 2 червня в 1:30 годині пополудні у Монте-Карло Ін Оквіл. Реєстрація до 28 травня на веб-сторінці, поданій на екрані. Товариство і школа українського танцю «Світанок» в Отаві запрошує на фінальний концерт року 2 червня 7 вечором Centerpoint Studio Theatre. Урочисте відзначення століття Української православної церкви в Канаді пройде 3 червня. Архієрейська свята літургія о 9 ранку, бенкет о 12 та подячний молебень о 5 годині пополудні в Українському центрі Святого Володимира в Оквіл. Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля», Шкільна рада Конгресу українців Канади, відділ Торонто, Театрально-музична студія імені Леоніда Олійника та Літературно-артистичне товариство відділ в Канаді запрошують на четвертий благодійний марафон «Діти Торонто дітям України» 3 червня від 2 до 6 в залі «Княжий двір» ресторану «Золотий лев». Виставка-конкурс праць художників «Colors of Our Land» відкривається 3 червня в 2 годині пополудні в галереї «Кумф». Виставка триватиме до 24 червня. Гурт «Приватрі» в Гамільтоні запрошує на останню зустріч сезону «Разом співаємо українські пісні» 3 червня в 7 вечором в Українському культурному центрі на Кенлворт. Суспільна служба українців Канади в відділ Торонто повідомляє, що наступна зустріч української юридичної клініки – з безоплатною правовою допомогою відбудеться 5 червня в 7 годині вечора в домівці служби. Показ фільму «Hunger for Truth» про канадську журналістку Рея Клаймен, яка писала правду про Голодомор, відбудеться 5 червня 7:30 вечором у Sidney Eaton Theatre Royal Ontario Museum. Квитки на Eventbrite. Український канадський клуб в Кінгстоні запрошує на фольклорний фестиваль «Львів, Україна». 8 червня від 6 до 9 години вечора, 9 червня від полудня до 9 вечора та 10 червня від полудня до 5 години пополудні у Regiopolis Notre Dame High School, 130 Russell Street, Kingston.
Четвертий з'їзд українських журналістів Північної Америки відбудеться від 15 до 17 червня на Союзівці в Кергангсен, Нью-Йорк. Звертайтеся до Союзівки, щоб замовити нічліг. Подальші інформації у Юрія Клюфоса. Восьмий щорічний турнір гольфу фундації BCU Foundation проходитиме 19 червня у Piper's Heath Golf Club, 5501 Trafalgar Road, Мілтон. Реєстрація в 11:30 ранку. Зголошуйтесь на веб-сторінку, подану на екрані. Ми розпочинаємо показ концерту 1918-2018 «Шлях до незалежності». На завершення програми прозвучить пісня «А вже третій вечір» у виконанні хору «Веснівка», капели бандуристів Канади та чоловічого камерного хору. А ми прощаємося з вами, зичимо вам гарного тижня і до зустрічі на форумі.